вітання! З вами Дар'я Назарова і це «Запитання депутату». Напередодні Нового року для наших політиків головна тема – формування бюджету. Незабаром відбудеться сесія міської ради, на якій депутатський корпус затвердить кошторис міста. Проте сьогодні ми зупинимось на фінансуванні освіти та дізнаємось, як працюватиме нова українська школа. Гість студії – депутат міської ради В'ячеслав Зайцев. Пане В'ячеславе, я вас вітаю. Добрий день. Більше перший і таке більш традиційне і загальне питання, дивлячись на бюджет державний. Що можете сказати з приводу бюджету місцевого? Чого нам слід чекати? Ось ваші прогнози. На жаль, цей бюджет 2020 року буде менше, ніж 2019 року. На майже мільярд. Будуть, скажімо, зменшені видатки на ремонти доріг, на деякі такі потужні, скажімо так, іміджеві навіть проекти. Але, тим не менше, наприклад, на департамент спорту, молоді і сім'ї буде бюджет більше. Більше зі 113 мільйонів до 125 майже мільйонів. І там буде збільшена, зокрема, зарплатня для тренерів наших дитячих юнацьких спортивних шкіл. Буде збільшені видатки на нашу команду «Металург», яка, сподіваюся, вийде вже в першу лігу. І інші видатки теж. Будуть продовжені ремонти. Мається на увазі це «Байкал», всім відомий басейн. Це буде продовжені ремонти дитячих юнацьких шкіл. І так само там будуть закупівля нових різних матеріалів для наших спортсменів. Я так розумію, що на наступний рік така левова доля фінансування саме спорту, це більше йде на ремонти капітальні, поточні, або щось таке, на придбання обладнання. Так. А щодо самого розвитку якогось заходів, які будуть передбачені на наступний рік? Велика кількість заходів в департаменті молоді, спорту та сім'ї у нас йде саме на родинні відкриті такі заходи, які будуть, починаючи з червня по майже жовтень, починаючи від дня захисту дітей до все ж таки дня батька, дня родини. І так далі, і так далі. Вони будуть проходити і на пляжі Молодіжному, і в Дубовому гаю, і так далі, і так далі. Там доволі велика кількість відкритих заходів, і приємно знати, що залучаються там не тільки наші кошти бюджету, а ще залучаються кошти наших спонсорів, меценатів, різних підприємств, які забезпечують дітей на заходів і напоями, і морозивом, і можливість покататися на атракціонах, і так далі, і так далі. Але при цьому я розумію, що ряд міських програм буде урізане фінансування, зазначив мер. Давайте зараз, до речі, послухаємо його коментар і повернемось до розмови. Разом із тим опросом, який був по жителям міста Запоріжжя, також буде розглянуто ті чи інші напрямки, які чи зауваження, чи те, що хотілося б. Також з цим буде зв'язано дуже багато. Будемо зустрічатися, обговорювати ті чи інші питання бюджету на 2020 год, тих програм, які будуть включені. Я вважаю, що це правильно буде зроблено. І чи це буде якесь у нас загальне засідання, чи по фракційній, чи по декілька фракцій. Але ж при цьому, незважаючи на те, що фінансування деяких міських програм урізається, при цьому з державного бюджету ми можемо побачити, що фінансування саме галузі освіти збільшиться майже на 13%. Чи якось позначиться ось така сума, такі відсотки на місці у нас? Держава підтримує свій один, я маю на увазі, якщо Міністерство освіти брати, то вона підтримує свій такий головний проєкт, це нова українська школа. І у нас вже зайшов третій клас, так? Вже, так чи інакше, воно все більше, як у тестовому за, режимі за, зараз. За декілька років воно все буде нуш. Все буде нова українська школа. А так, дійсно, вона підтримує субвенціями, те, що кожен клас, який заходить, він має бути обладнаний по вимогам НУШ. Нова українська школа має на увазі. Це і нові особливі парти, це 8 різних зон, ігрова зона відпочинку і так далі, і так далі. Це мультимедійні обладнання, це починаючи віддарувати ноутбуку на столі вчителя, кожного вчителя. І так само це має бути проєктор і мультимедійна дошка, бодай хоча б на 2-3 класи. Хоча, але ж ви самі бачите, що вже 3 роки працює і далеко не все обладнання
змогли школи придбати. Так, і навіть... Загалом виїжджають за рахунок батьків? Моя донька, другий клас, так само ця мультимедійна дошка на два класи. І коли треба, вони разом сідають або по черзі дивляться. Так, дійсно, за рахунок батьків є батьківські збори. Я і сам сплачую подібний збір. Так, різні вимоги на дрібний ремонт і так далі, і так далі. Хоча і держава і платить, однією рукою дає, іншою забирає. Ви бачите, в минулому році у нас був 8,8 мільярдів, а зараз міський голову чітко сказав, що на більше, ніж 1 мільярд менше. Тобто однією рукою дають гроші, іншою забирають. А щодо саме впровадження цієї реформи, зараз на комісії якось розглядається це питання? Я ж думаю, що, звичайно, освітяни, педагоги, директори навчальних закладів, вони до вас доходять і говорять про певні проблеми. І батьки. І звичайно, батьки. Батьки достукуються через соцмережі, батьки приходять і на засідання. Батьки жаляться, що змушені школи збирати на миючі засоби. І так далі, і так далі. Інколи так дійсно змушені до батьків звертатися на подібні, на миючі засоби до класів, до школи. Так, батьки, ну, жаляться. Зараз ще звертаються на те, щоб школи зробили більш незалежними, щоб у школі була своя бухгалтерія. Більше автономії надавали? Так, більше автономії. Угу. І це цілком нормально. Закон це дозволяє. Він, принаймні, цьому не заперечує. Ну, останні роки ми ж до цього і всі прагнемо. Так, ми до цього прагнемо, але подібних шкіл у нас можна перелічити по пальцях. Подібних, не рахуючи приватних. Можна просто перелічити реально по пальцях. Ось. І до мене батьки звертаються. Я йду на зустріч, вони зустрічаються з департаментом і так далі. Але потім директори йдуть на попятную. А щодо мови викладання? Ось, наприклад, міністр освіти Ганна Новосад, вона зазначила, що до кінця 2020 року в Україні не залишиться російськомовних шкіл. А до 23-го також приберуть інші мови з шкіл. Ну, давайте це точніше так називати. Ми перейдемо на викладання державної мови. На державну мову, так. Але знову, це таке ось питання цікаве. Напевно, навіть більше інколи політиканство. Тому що і батьки можуть бути незадоволені деякі. І деякі політики на цьому спекулювати запросто. Деякі школи на Закарпатті викладають угорською, чернівецькою, румунською. От, і так далі, і так далі. А треба все ж таки дотримуватися Конституції, де чітко вказано, що державна мова у нас українська. Але при цьому у нас жодним разом не заперечується право розвитку місцевих національних меншин. В ніякому разі, все це, до речі, в законі чітко закріплено. Але вивчати вони це можуть факультативно. Підтримувати розвиток російської культури, болгарської культури, наприклад, і так далі. Але в Запорізькій області 72% українці, 25% росіян і 1,5% болгар, наприклад. Це третій народ за чисельністю. І все ж таки зусилля, економічно так доцільніше, зусилля треба для того, щоб у нас були уніфіковані школи і вивчали вони викладання, не вивчали, а викладання йшло державною мовою. Ну, тут вже інше питання підготовка самих вчителів. Так. До такого. Щодо безпеки у школах. А зараз в рамках програми «Безпечне місто» розпочне свою програму «Безпечна школа». Я ж правильно розумію, що фінансуватиметься вона за рахунок місцевого бюджету, але вже з наступного року? Ми сподіваємося, зараз, якщо чесно, ми ще не розглянули бюджет департаменту освіти, але там, так, дійсно, мають бути закладені гроші. Це програма по безпечне місто. Мають бути закладені гроші, де мають бути охоронятися і школи з допомогою відеокамер. Ну, на жаль, мабуть, всі читають усі такі дописи в інтернетах, і в ЗМІ, інтернет-ЗМІ, що часто густо там торгують наркотиками, ошиваються якісь дуже підозрілі люди і так далі. І батькам, і взагалі громадськості це, м'яко кажучи, неприємно. Розписують рекламою наркотиків та й, ну, інші непотрібні речі, насправді, відбуваються на території шкіл. Я, м'яко кажучи, взагалі це, кажу, що це взагалі не потрібно відбуватися, м'яко кажучи. Тому головною все ж таки увагою для зробити безпеку шкіл. Це більше питання контролю над самими дітьми в першу чергу. Хоча питання, звичайно, що у фінансах. Ми зараз побачимо, скільки шкіл
буде цим зроблено. За моєю інформацією, попередньо ми розглядали там приблизно 20 шкіл. Я нагадаю, у нас... Тобто не буде пілотного проєкту одразу? Пілотний проєкт буде 20 шкіл. Так, а у нас 117. Це тільки шкіл по Запоріжжю і приблизно стільки ж дитячих садочків. Хоча, на мій погляд, я розумію, що наскільки це важливо, але на мій погляд, що треба буде більш віднестися до цього, я маю на увазі, що гроші треба ще і щоб вони були спрямовані на протипожежну безпеку. Ну так, ви і на сесіях про це говорите. На сесії це піднімали питання. Не дай Боже, повторюється те, що зараз в Одесі відбулося, або ще перед цим в Одесі в санаторії «Вікторія». Боронь Боже, щоб таке відбулося. У нас, слава Богу, всі школи опалюються. Всі наші заклади, дитячі садочки теж опалюються, художні школи, інше. Все це було, відбулося вчасно, за це подяка нашому виконкому, міському голові. Але протипожежна безпека дуже важлива. Дуже важливо. Так само важливі тривожні кнопки, про які ми теж піднімали питання, зокрема депутат. Але які зараз не працюють. На жаль, це так було не зроблено. Так, батьки за свій рахунок ставлять подібні кнопки, навіть не мають охоронців приватних і так далі, але все це за рахунок батьківської громадськості. Але поки що місто подібне не профінансувало. Ну, але вони ж є у програмі, як ви говорили. Ну, вони просто прописані, але фінансування... Даруйте, програмі прописано, але ж туди ще треба прикласти грошей. Ну, не без цього, звичайно. Я правильно розумію, що напередодні бюджетної сесії до вас дійшов лише один департамент? Ну, це поки. І служба з захисту дітей, ось теж. Тобто департамент молоді, спорту та сім'ї. Угу. Молодці, на 4 захистилися, все гаразд. Добре, вони показали, що у нас йдуть гроші, починаючи від стадіону та нашої команди «Металург» до самих наших низів, до спортивних шкіл. І ще служба захисту дітей. Дуже приємно, що, ну, по-перше, вони на 100 тисяч менше зараз бюджет. Там закінчилося у нас нарешті ремонт затишної домівки. Це такий собі хостел для... Соціальний центр. Соціальний центр і хостел для колишніх дитдомівців, які виросли і зараз їм нема де притулитися. Ми таким чином їх підтримуємо, і дітей, і деяких людей в складних умовах. І ще приємно, що гроші там, окрім того, ще йдуть окремо на сукню до випускного для дівчат. І костюми для хлопців. На випускний дівчата, звичайно, що має бути в гарному платтячку. Це також з коштів місцевого бюджету виділяється? Це так само з коштів місцевого бюджету. Ми це підтримали. Це насправді не так багато дівчат і не багато хлопців. Це не такі вже великі гроші, але я просто буду радий тому, що на випускний ці діти, ну, будуть в гарному платтячку. Ну і, напевно, останнє питання. Буде сесія. Чого ви від неї чекаєте? І взагалі ваші прогнози від цього бюджету? Ну, хочеться продуктивності. Хочеться, щоб ці цифри так і залишилися. Принаймні, ми сподіваємося, що... Щоб не був бюджет у нас таким рівнозначним розподілом розчарувань. Так, да, щоб всім погано було. Ну, принаймні, мені було приємно побачити, що на спорт у нас більше пішло грошей. А щоб у нас і всі депутати підтримали цей бюджет, ну і розподілили з нами відповідальність. Ну, тоді будемо чекати. В'ячеславе Олексійовичу, дуже дякую за те, що ви зайшли до нас. Дякую вам. А глядачам нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був депутат міської ради В'ячеслав Зайцев. Залишайтесь з нами на Z. Побачимось.